віруючі. Сьогодні ми зануримося з вами в глибини кількох аятів, а точніше в маленьку таку коротеньку суру. Смисли цих аятів, вони з одного боку прямі, зрозуміли, але водночас багатогранні. На прикладі цих аятів, на прикладі читання цих аятів, читання цієї коротенької сури, я б хотів, щоб ми з вами взяли певні уроки, щоб ми приблизились більше до Корану, навчилися читати його по-іншому. Усвідомили багатство арабської мови. Усвідомили, чому Аллах Субхану ва Тааля, мабуть, обрав саме цю мову для свого останнього писання в книзі. Усвідомили важливість, взагалі, я дуже сподіваюся, що я донесу все це до вас сьогодні, граматичний розбір, що це таке, і як цей інструментарій, він впливає на розуміння Корану. І чому важливо вивчати цю мову, щоб більш глибоко розуміти його писання. Впевнений, іншаллах, що все це, воно збільшить нашу прихильність до книзі Аллаха Субхану ва Тааля. Зробить це вірне керівництво, тобто Коран, гудаль ліль-муттакін, який є гудаль ліль-муттакін, вірним керівництвом для богобоязливих, що ми дійсно будемо керуватися їм в своєму житті. Отже, про що йдеться мова? Отже, Аллах Субхану ва Тааля в одній із сур каже, і всі ви прекрасно знаєте цю суру. Я впевнений, ви читаєте цю суру. Але зараз перевірити саме для себе, наскільки ви її так глибоко або не глибоко розумієте. І так Аллах каже, «Ба'да а'удзу білляхі мінеш-шайтані раджім, «Іза джа'a насруллахі валь-фатх». Коли прийде допомога Аллаха та перемога. Перший аят. Другий. «Вара'айта ан-наса ядхулуна фі дініллахі афваджа». І ти побачиш, що люди приймають релігію Аллаха натовпами. «Фасаббіх біхамді раббіка вастагфіргу іннаху кана тавваба». То прослав хвалою Господа свого та благай у нього прощення. Воістину він, приймаючи каяття. 1, 2, 3, всього 4 на всього аята. Ця сура, о віруючі, вона благословенна. Ці маленькі, коротенькі аяти, вони благословені, як і весь Коран, як каже про це Аллах Субхану ва Тааля в аяті «Ба'да а'удзу білляхі мінеш-шайтані раджім, кітабун анзальнаху ілейка мубарак». Це благословення писання, яке ми зіслали тобі. «Ліяддаббару аятихі ва ліятазаккара улул альбаб». Задля чого, о віруючі? Задля чого Аллах зіслав це благословенне писання? І він пояснює в цьому аяті, щоб вони, тобто ми з вами, о віруючі, міркували над його знаменнями, аятами, і щоб замислилися, наділені розумом. Включали свій розум, аналізували, шукали смисли, сенси, щоб втілювати їх в своє життя. І так, почнемо з історичного контексту. Я завжди раджу, коли ми читаємо Коран, намагайтеся зрозуміти історичний контекст, тому що це важливо. Історичний контекст. Ця сура є медінською. Коли ми кажемо та сура або цей аят є медінською, що мається на увазі? Мається на увазі, що вона була зіслана в Медіні. Мається на увазі, тобто, що вона була зіслана бa'да хіджра, бa'да аль-хіджра, після хіджри посланця Аллаха Субхану ва Тааля.
А це вже певний контекст, тому що те, що зіслалося в Медині, воно має особливі ознаки. Те, що було зіслано в Меці, має особливі ознаки. Тому що в Меці йшла мова більш про тавхід, про віру, про судний день і тому подібне. А в Медині після хіджри вже була законодавча база. Що робити, що не робити, що харам, що халяль, як жити і так далі. Тобто більш практичні такі речі. Але не завжди. Не завжди. Це загалом. Знайте, о віруючі, що ця сура – це остання сура, яка була цілком зіслана пророку Мухаммаду Мар'яму. Що мається на увазі, що вона остання сура? Бо зараз, мабуть, деякі скажуть, а ми знаємо, що останній аят був зісланий там такий-то. Так, з цього приводу багато є висловів вчених і тому подібне, але тут єдинодушие є. Одностайна позиція вчених з цього приводу є, що ця сура цілком мається в виду як сура. Вона остання, яка була зіслана пророком Мухаммаду. Не будь-яка інша. Мається на увазі сама сура цілком. А є останній аят, який був зіслан пророку саллаллаху, це вже інша справа. Да? І більшість вчених кажуть, що останнім аятом, який був зіслан пророку саллаллаху, це аят сури Бакара, 286. «Ваттаку йаумен турджауна фіхі іля Аллах, thumma туwaffa куллу нафсін ма касабат ва гум ла юзламун». Бійтеся того дня, коли повернетеся ви до Аллаха. Віддадуть кожній душі сповна за те, що вона собі здобула, і не вчинять із вами несправедливо. Тобто це за більшістю вчених позицію останній аят, але остання сура, яка була зіслана, це сама сура Ан-Наср. І так, коли була зіслана ця сура пророку саллаллаху, а він був перший, хто почув її, тому що через нього прийшов Коран, що він зробив? Це дуже важлива справа. Коли ми читаємо Коран, ми повинні завжди мислити, а що ж я можу зробити, що ж дає з практичної точки зору цей аят, який я прочитав. І саме так робив посланець Аллаха, саллаллаху, і на це вказують хадіс, достовірний хадіс від Аїші, радіаллаху анха, де вона каже: «Ма раайту набія, саллаллаху салям, мунду назала алейхі, іза джаа насруллахі вал фатх, юсалли салатан ілля да'a, ау қала фіха, субханака раббі. Субханака раббі ва бихамдіка, Аллахумма гфірлі». Я не бачила, щоб посланець Аллаха мир йому з моменту зіслання, коли прийде допомога Аллаха та перемога і так далі, мається на увазі сура Наср цілком, звершуючи намаз, не звертався з молитвою або зі словами «Субханака Раббі ва бихамдіка», «Присвят ти Господь мій, і хвала тобі одному, о Аллах, пробач мене». Або в іншому ріваяті, знов достовірному, і знов від неї же сказано: «Кяна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям юкфіру ан якуля фі руку'іхі ва суджудихі субханака Аллахумма Раббана ва бихамдік. Аллахумма гфірлі». Ятаауалу л-Кур'ан, каже Аїша. Ятаауалу л-Кур'ан. Це Бухарі, Муслім, це достовірний ріваяти. Посланець Аллаха мир йому, каже Аїша, радіаллаху анха, у колінопреклонінні фі руку'a та земному поклоні ва фі суджуд дуже часто казав: «Присвят ти, Аллах, Господь наш, і хвала тобі одному, о Аллах, вибач мене», після того, як була неспослана сура Ан-Наср. Таким чином, каже Аїша, він діями, тобто мається на увазі конкретними діями, в даному випадку словами «обідуа», тлумачив Коран, ятаауалу л-Коран, ta'wil або тафсір. І чому сказано тлумачив Коран? Тому що в кінці цієї сури Аллах субхану ва тааля каже: «Джавабан лі-шарт, джавабу шарт, фасаббіх бихамді раббіка вастагфірху».
то прослав хвалою Господа. Тобто він прийняв це буквально на себе і прославляв свого Господа саме в намазі. Більше. Завжди. Тобто, як я вже казав, він робив те, що зрозумів цього аята. Втілював це в своєму житті. І саме ми повинні так робити в своєму житті. І саме так, насправді, робили сподвижники посланця Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Вони не навчали Коран, вони навчалися 10 аятам, вивчали їх, розуміли, втілювали в життя, а потім переходили до інших 10. І так далі, і так далі. 10 аятів, всього-навсього, 10 аятів. Поки вони не осознали те, що вони взяли все, що можуть взяти з цих аятів. І насправді, якщо ми так будемо робити, нам не треба буде зазубрувати Коран. Цей Коран буде висічений в нашій пам'яті, як напис на камінні. Він завжди буде тут. Він стане образом нашого життя. Ми станемо відображенням Корана в конкретних діях. І саме таким був пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. І саме таким був нрав пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, як каже про це Аїша, радіаллаху анха. Так, дорогі віруючі. Як я вже казав, смисли цих аятів, декілька аятів, вони глибинні. Окрім того, що вони прості та зрозумілі. Зараз будемо читати, намагаючись брати фокус на тому слові або на тому іншому звороті, на стилістиці Корана. Так, Аллах каже: «Іза джаа насруллахі валь фатх», коли прийде допомога Аллаха та перемога. От зараз перше, що приходить на розум, чому Аллах так каже? Насруллах, фатхуллах. Бо насруллах, фатхуллах – це майже одне і те ж. І про це вкажуть вчені. Муфассири. Що таке насруллах? Це допомога Аллаха. Що таке фатхуллах? Це перемога, буквально відкриття. Перемога, яку дарує Аллах. Або ці слова, так чи інакше, вони є такими синонімами, розумієте? Те, що є фатхуллах, це є насруллах. Що є насруллах, то є фатхуллах. Тоді виникає питання, чому Аллах субхану ва тааля робить атф, да? Перечисляет як однородний член. Такі близькі одні по смислу, одні й те ж слова. І вчені, вони називають такий зворот згадуванням приватного, конкретного, узького значення «зікруль хаси аля аль-ам». Після слова, яке має приблизно таке значення, але воно трохи загальне. Розумієте? І коли Аллах субханаху ва тааля робить це в Корані, а таких прикладів в аяті багато насправді. Наприклад, «Хафізу аля салаваті ва салаті л-вуста ва куму лілляхі каніті». Аллах каже: звершуйте молитви належно і середню молитву. Потім каже. Середня молитва хіба не з числа молитв, в принципі? Так чи ні? Так. Але Аллах підкреслює цю молитву саме. І тому перекладач додає слово, якого немає в оригіналі. В цьому прикладі Якубович, так? Особливо. І це вірно. Чому? Тому що Аллах прибігає до цього звороту. Зікруль хаси ба'д аль-ам. В цьому є сенс. І перекладач передає цей сенс, цей смисл окремим словом. Після полуднова молитва, мається на увазі молитва Аср, за більшістю позицій вчених, важлива. Чому?
Цього є міркування інших, багато інших міркувань, але в сучасному смислі я скажу, ви мабуть, це відчуваєте. Да? Це така середина дня, коли день закінчується, вже закат, і хочеться зробити все. Деякі брати кажуть, ще є там час, ще є півгодини, ще залишилось 15 хвилин, а там 10 хвилин я встигну. Як кажуть брати, деякі турки, хуртаририс. А так робити не можна. Це не можна так робити. Нехтувати цією молитвою так. І це важко зробити для людини, особливо для чоловіків, які в цій дуні зайняті, завжди зайняті. І вони бігуть за риском, які намагаються його догнати, але насправді вони не доженуть його, крім того, що Аллах, Субхану Тааля, Він дав їм заздалегідь. Або в інший приклад, де Аллах, Субхану Тааля, каже: «Ман кана адуван ліллах, ва малаїкатихі, ва русулихі, ва Джибріля, ва Мікаля, фа інна Аллаха адуву ліль-кафірін». Якщо хто є ворогом Аллаху, ангелам його, ангелам – це загалом, а потім посланцям його Джибрілю та Мікаїлю. Хіба Мікаїль, Джибріл не його ангели? Але Аллах же підкреслив це окремо в одному і тому ж аяті. Атфу ель-хаси аль-ам. І в цьому є сенс, смисл. І це окрема мова, ми зараз її не будемо торкатися, просто як приклад. Таким чином, віруючи, через цей зворот підкреслюється значення згаданого. Чого саме тут, в цьому аяті? Насправді, тут Аллах, Субхану Тааля, наказує нам проявити увагу, якщо ми будемо шукати такий сенс, смисл, замислитися над великим становищем взагалі всього, чого відбулося, да? Пов'язано з цією подією. А подія пов'язана з відкриттям Мекки. Фетх мається на увазі перемога, відкриття Мекки, перемога того, що Аллах Субхану Тааля дарував своєму пророку те, що він зайшов в Мекку. Замислитися над великим становищем цієї події, його пророка, мир йому. І Аллах насправді, да? Чому так? Чому такий висновок? Тому що Аллах насправді і до цього допомагав своєму пророку. І до цього він давав йому фетх, перемогу. Як каже про це Аллах Субхану Тааля: «Лакад насаракумуллаху фі маватина кафіра, ва йоума Хунейна» і так далі. Аллах уже підтримував вас. Підтримував вас, мається на увазі, давав вам успіх, давав вам перемогу у багатьох місцях. Таким чином, віруючи між строк, ми можемо прочитати і те, що сталося після відкриття Мекки. Я вже далі занурюю, да, в інші смисли. Тому що через історичний контекст ми розуміємо, що йдеться мова, як я вже казав, про відкриття Мекки. І що відкриття Мекки – це насправді дуже велика подія. І коли Аллах дарував своєму пророку цю перемогу, тобто відкриття Мекки, сталося те, що згадується в наступному аяті. І що каже Аллах в наступному аяті? وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. І ти побачиш, що люди, тут Аллах сказав «аннаса», аль-тариф, определенний, визначений артикль, приймають релігію Аллаха. І Аллах сказав, не просто приймають іслам, не просто сказав приймають релігію, але сказав приймають релігію Аллаха. І це фокус, перший, другий, натовпами. І це інший фокус на цьому слові. І зараз більш подробно про це. А чому так вийшло? Чому так вийшло? Історично мається на увазі. Насправді, араби на півострові Фіджазіра Арабія в період мекканський деякі прийняли іслам. І пророк, саллаллаху, мир йому, і сподвижники прийняли першими іслам. Вони працювали над цим, да? І він
посилав своїх послів, гонців, як це знаєте, через сіру пророк Салсем, щоб вони закликав їх до Аллаха, до Тавхіда, щоб вони приймали іслам. Але одні племена прийняли, інші, наоборот, стали ворогами його і почали ворожнечу, воювати проти пророка Салсалям. А є багато племен, які, як то кажуть, взяли паузу. І насправді більшість людей так і робить. І сьогодення так і робить. Коли йдеться мова про дуже важкі події. І ви це все розумієте на прикладі сучасності, сьогоденності, в якої ми з вами знаходимося. Я маю на увазі війну. І ці племена, вони чекали. І вони казали, так, ми якби хочемо, але сумніваємося. Бо є сумніви. Давайте подивимось, що там станеться. Аллах дарує йому, тобто пророку Мухаммаду, перемогу над його власним племенем, курейшитами, дарує йому Мекку чи ні. І якщо це станеться, то це однозначно, треба вірити йому. Бо Абрага, що сталося з Абрахою? То однозначно Аллах з ними, і ми так і зробимо. І вони тримали паузу. Багато було таких людей. І тому ця подія дуже важлива. І тому це підкреслюється в цій маленькій сурі. І таким чином ми розуміємо більш глибоко ці аяти, смисли цих аятів. І тому Аллах це підкреслив, це становище, це інші такі якби тонкощі, на які можна звернути тут увагу в цьому контексті. Аллах, коли відокремлював, а таким чином він відокремлював між строк, він підкреслив значення одних людей над іншими. Як він каже в аяті, «Ла яставі мінкум мен анфака мін қаблі л-фатхі ва қатала улаїка а'заму дараджата мін алладіна анфаку мін ба'д». Аллах каже, не рівні між собою ті, які жертвували і брали участь у боротьбі до перемоги. Вони вищі за тих, які жертвували пізніше і брали участь у боротьбі пізніше. І кожному обіцяв Аллах найкраще, і Аллаху відомо те, що чините ви. І насправді ми бачимо, як після цієї великої події багато людей почали приймати іслам. І насправді після цього в тому середовищі з'явився інші обставини, інше становище людей. Загалом воно виявилося. Це становище називається ніфак. Це окрема мова. Насправді він був, але він виявився потім, вже в конкретні якісь речі. І саме тому Аллах каже в наступному аяті далі. Всі смисли, вони витікають один з одного. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. Як ми вже зачитали ці аяти. Чому Аллах Субхану Тааля сказав люди? Мається на увазі всі люди? Питання. Ні. Люди, коли ми кажемо люди, перше, що може прийти на розум, всі люди. Але є визначений артикл «ан-нас». Це вже вказує нам на те, що не всі люди, а конкретні люди. І так і є, і сьогодні так і є. Не всі люди прийняли іслам, і не всі люди приймуть іслам, бо ця дуня є іспит для людей. Одні приймають, інші не приймають. Тому, але Аллах Субхану Тааля далі каже «афваджа». І тому цей зворот мається на увазі згадування загального з наміром підкреслити конкретне. Тобто Аллах
каже люди, але мають на увазі велику кількість людей. І це інший такий інструментарій, да? Зворот такий. І зверніть увагу, як я казав, на іншому. Приймають не просто іслам, приймають не просто релігію, а приймають релігію Аллаха. Ідафатут ташріф. Цей зворот називається ідафатут ташріф. Те, що Аллах релігію додав до себе, щоб підкреслити значення цієї віри, значення цієї релігії. Ташріф – честь. Як каже Аллах, Бейтуллах про Каабу, дом Аллаха. Як каже Аллах про верблюдицю, історію з верблюдицю, Нақатуллах. Як каже Аллах про свого посланця, Расулуллах, ідафату ет-ташріф. І далі зверніть увагу, фокус на третьому слові афваджа. Що мається на увазі? І тут я беру інструментарій і вам даю як приклад, щоб вас спонукати на те, щоб ви вивчали арабську мову. Якщо ми скажемо афваджа і будемо робити граматичний розбір ель-араб, кажучи, що це халь, халь мається на увазі настояще время, теперішній час. А буквально перекладати, якщо це становище, то це перекладається натовпами або натовпами. Тобто мається на увазі опис того, як ця подія відбувається. Одна товпа приймає після іншої. Тобто опис цієї події, опис обставини. Але якщо ми беремо і кажемо, що це граматичний розбір, в граматичному розбірі, що це маф'уль сані, нас маф'уль ауаль, тобто люди приймають іслам, і маф'уль сані, товпи приймають іслам. То мається на увазі джамаату нас. Одні люди, одне плем'я прийняло іслам, потім інше плем'я прийняло іслам, потім третє. Тонкощі смислів. Тонкощі, так. Приблизно смисл один і той ж. Але тонкощі ці, вони впливають на переклад. І як перекладач зараз тут переклав натовпами, якщо брати, що це мафуль, то переклад буде верний товпами. Розумієте? «Фасаббіх біхамді роббіка вастагфіргу, іннаху кяна тавваба» – це останній аят, то прослав хвалою Господа свого та благай у нього прощення, воістину він, приймаючи каяття. Джавабу шорт, кінцевий аят, і вже ми частично про це казали. І так, дорогі віруючі, ми з вами розбирали цю суру. Останню суру, яка була зіслана пророку, яка має великі смисли, великі значення. І залишилося зрозуміти останній аят більш глибоко. Знаєте, Ібн Аббас, ради Аллаху анху, був племянником пророка саллаллаху. І він був маленьким, коли пророк саллаллаху помер. І от є один випадок такий, обставина. При житті це було при правлінні Омара, ради Аллаху анху. Він був амір аль-му'мінін, халіфа. І завжди у нього була прихильність, любов до племянника Аллаха. Чому? Тому що сам посланець Аллаха підкреслив його значення. Але він був дуже молодий, щоб ви розуміли. Йому було 13 років. І він завжди його брав з собою. І на це якби ображалися деякі сподвижники, які мали ліхя, байда, сіда борода, поважні люди, там, дорослі вже, старі люди. Вони казали: Омар, а що ти цю молодого хлопчика береш і він сідає поруч з нами, коли ми тут обговорюємо такі дуже важливі теми і тому подібне. Бо таке казали. І він один раз, Омар ради Аллаху, захотів дати їм урок. Що він зробив? Про це згадує якраз Ібн Аббас в цьому ріваяті. Абдуллах ібн Аббас, хай буде задоволений Аллах ним і його батьком, розповідає: Умар, ради Аллаху анху, запрошував мене до себе разом із дорослими чоловіками, що брали участь у битві при Бадрі.
Зрештою, це, судячи з усього, виклало гнів одного з них. І він запитав Омара, чому цей, мається на увазі хлопчик, ходить до тебе разом з нами, адже він не старший за наших синів. Омар сказав, ви ж знаєте про його становище. І одного разу він покликав мене і запросив мене до себе разом з ними. І я думаю, що того дня він це зробив лише для того, щоб показати їм. Омар запитав, що ви можете сказати про слова Аллаха, коли прийде допомога Аллаха і перемога, і ти побачиш, як люди входять у релігію Аллаха натовпами, вослав же хвалою Господа своєї, просив у нього прощення. Воістину він той, хто приймає покаяння. Один із присутніх відповів нам. Було наказано хвалити Аллаха і просити його про прощення, коли нам нададуть допомогу і дарують перемогу. Тобто, очевидні смисли, вони вказали на них. Так? А інші промовчали. Тоді він звернувся до мене. І ти скажеш те ж саме Ібн Аббас. Тобто спитав Ібн Аббаса. І я відповів, ні. Він запитав, що ти ж скажеш? Я відповів, тут мається на увазі близький кінець посланця Аллаха, мир йому, благословення Аллаха, про який повідомив Аллах свого посланця. Аллах сказав, що коли прийде допомога Аллаха і перемога, «Іза джаа насруллахі валь фатх», це буде ознакою того, що твій час виходить, ти завершуєш свою місію. Тобто це є який най, да? То, що Аллах субхану готує свого пророка до того, що він покине цей світ. Розумієте? І проси, возвеличуй же хвалою Господа свою, проси в нього прощення. Воістину він той, хто приймає покаяння. Омар сказав, я теж не знаю про цю суру нічого, крім того, що говориш ти, Аль-Бухарі. Таким чином, віруючи, на прикладі цієї сури, ми бачимо, як можна читати Коран. І це важливо, віруючи, бути такими. По-перше, зрозуміти історичний контекст, зазирнутися в історію, якщо вона є, а вона обов'язково є. Зрозуміти очевидний смисл. Якщо ви володієте арабською мовою, подивитися і араб, подивитися, які ріваяти є навколо. І це все види тавсірів насправді. Да? Якщо ви будете вивчати тавсір в університеті, це все є, це інструментарій. Тавсір через Коран, тавсір через хадіс. Або символічний тавсир, як це зробив Ібн Аббас. І так далі. Увіруючи таким чином, ми збільшимо свою прихильність, прив'язаність до Корану. Нехай Аллах Субхану Тааля зробить Коран бальзамом для наших душ, ісцеленням хвороб наших сердець. وَيَجْعَلْ الْقُرْآنَ رَبِيعَ قُلُوبِنَا, щоб він зробив Коран весною, як це кажеться в деяких дуа, наших сердець. فَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ.